Шкільна форма, ранець, пенали, щоденники та альбоми для малювання. Усі ці товари у серпні користуються неабияким попитом, бо вже за кілька тижнів новий навчальний рік. Тож для батьків постає питання, як заощадити та придбати якісний товар. Найдешевші зошити та ручки – по 3 гривні. Пенали – від 40, щоденники – від 30 до 120. Приладдя для малювання у середньому коштує 150. А от за шкільний рюкзак батьки віддають до 800 гривень. Продавці кажуть, канцелярія влітку подорожчала приблизно на 5%. Тому радять закуповуватися раніше та не зволікати. Та й на одязі цьогоріч зекономити не вдається, зізнається бабуся третьокласника. Шкільну форму відмінили, але ходити у чомусь треба. Жакет, піджак купили, джинси купили, у нас костюм з прошлого року залишився. Тепер от на осінь купили джинсову курточку. Ще нам треба кросівки купити, якісь ті саме, на фізкультуру ще нам треба. У нас багато речей залишилося з прошлого року. Вони хороші, вони добротні. На 1 вересня третьокласник Ярослав одягне вишиванку, класичні штани та туфлі. Ну, як сказати, хочеться і не хочеться. Так воно і є. Погуляти чи вчитися вже пора? Та я не можу вибирати. Хочеться погуляти і в школу хочеться. Щоб підготувати Ярослава до першого дзвоника, вже витратили 1500 гривень. І це ще без канцелярських товарів, бідкається бабуся. Він нам так зразу предложили, ми оділи, і він нам так підійшов дуже класно, і по длині, і рукавчики, і все. Тому дуже удобний, красивий. Ми такий шукали. Продавці ж кажуть, завжди радять покупцям якісні речі, бо синтетика шкідлива для дітей. Хлопок скільки? 70. Угу. Вот это уже хорошо. 70% это хорошо. А есть 100% синтетика идет. Поэтому цена и качество соответствуют. За словами продавчині Ольги, хлопчики найменш вередливі у виборі одягу. Для них головне, аби було зручно. Костюм мальчик, вот такого плана четверка. Здесь жилетка йде, брючки, рубашка, піджачок. 920 гривень. Ну, это нормальная цена, я считаю. Ну, это Турция, да, ну, там и хлопка, да, это хороший состав идет. А от дівчата оцінюють речі більш вибагливо, зазначає продавщиця. А що в моді в цьому сезоні? Отакі блузки, отакі жилетки, шорти, отакі сарафани. От це іменно останній, ну, як піск моди. Аби зібрати дитину до школи, батькам необхідно буде викласти зі своїх гаманців щонайменше 3000 гривень. Якщо ж обирати високу якість та модні бренди, ціна зросте у кілька разів. Вікторія Бондаренко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».